Всім доброго дня! Ми раді вас вітати на каналі. І одвічне питання, коли ж все-таки купувати біткоін. Дане відео не зовсім буде про це. Ми не будемо тут малювати якісь лінії, квадрати, вичисляти з бубном, коли саме буде дно і коли нам потрібно закупити цей актив. Ми знову ж таки звернемося до статистики і побачимо, коли є найбільша вірогідність, що цей актив буде рости. Так само ми зібрали статистику по багатьох інструментах, покажемо її сьогодні частково. Якщо вам буде цікаво, ви зможете перейти за посиланням і попросити менеджера всі файли, які ми збирали, там активів значно більше. І так, якщо ми розіб'ємо весь рік на 12 місяців і візьмемо якийсь умовний актив, я не пам'ятаю, який це актив, але здається, це якийсь біткоін був за якийсь рік. І просто рандомно візьмемо кожен місяць. В кінці цього місяця візьмемо відсоток, на який виріс цей актив. Відповідно, ми бачимо, що ціна вона може рухатися як вгору, так і вниз, таким чином формуючи загальний ріст якогось певного активу. Кожен місяць, в кінці місяця ми фіксуємо. Значить, з 1 по 30 число цей актив виріс протягом березня аж листопада, або ж він падав, як в грудні, січні, лютому. І так, перша річ, яку ми розбираємо, це той самий біткоін. Розглянемо, як це виглядає. Тобто, в нас є той самий рік, наприклад, рік 2012. Тут ви бачите в лівому рядку, це показаний рік і те, як він ріс, відповідно до місяців. Січень, лютий, березень, квітень і так далі. В цілому ви можете перевірити ці дані, вони були взяті відповідно до метрик, які проказували біржі, з яких ми збирали ці дані, але вони плюс-мінус однакові, вони там можуть відрізнятися на якісь 10%, це не критично. І далі ми вибирали загальну збірку для того, щоб визначити, який місяць є найбільш прибутковим з точки зору інвестування в біткоін. Статистика була зібрана за останні 13 років, і як ви бачите, наприклад, найкраще інвестувати в BTC протягом лютого, тому що з вірогідністю 71% цей актив росте. Так само вже традиційна криптовесна, квітень, травень, червень, липень – це ті місяці, які зазвичай профітні. Ну і так само жовтень, листопад. Але знову ж таки, найбільш профітні місяці – це лютий, липень, жовтень, листопад. Тобто саме тоді і найкраще інвестувати в цей актив. Тобто взагалі ви можете зробити таку стратегію, що біткоін ви купуєте лише протягом лютого, липня і жовтня. Тому що вірогідність того, що протягом цих місяців актив буде рости, 71%. Це не означає, що цей актив виросте, біткоін, саме протягом цього місяця. Як ви бачите, і під час лютого є збиткові місяці, наприклад, в року 2012, 14, 20 і 25. Ми мали мінус, по факту. Але статистика говорить, що з більшою рідністю протягом цього конкретного місяця ми будемо отримувати ріст. Так само подивимось на липень. Маємо 71% вірогідність того, що даний актив буде рости. Не завжди він буде рости. Рік 14, потім 16 невеликий мінус був, 19 і 23. Ми мали збиток. Тобто ціна рухалась вниз відносно першого числа, вона була в мінусі в кінці місяця, але були місяці профітні. Тобто це перша річ. Друга річ. Незважаючи на це все, ви бачите, що в загальній перспективі біткоін зазвичай закриває рік позитивно, з великим профітом. Це найголовніше, потім ми до цього повернемося. В які місяці я б не хотів інвестувати до біткоїна, наприклад, це літо, це серпень, тому що вірогідність того, що місяць буде поганим, досить висока. Так само по сезонам, тобто якщо ви розглядаєте більш довгострокове інвестування, зима, весна, літо, осінь, наприклад, найкраще інвестувати весною. Те, що називають криптовесна, тому що вірогідність того, що протягом весни BTC росте, вона найбільша. Добре. Наступний актив – це US 500. Абсолютно така сама логіка. Дата в нас почалася 2012 року з серпня місяця. І ми робили все точно те саме. Ми брали кожен рік, кожен місяць і визначали, чи протягом цього року актив ріс або ж падав. І, наприклад, ми бачимо, що є такі місяці на активі US 500, які дають дуже високий відсоток росту. Це, наприклад, травень, липень, листопад. Листопад взагалі має 85%. Тобто протягом цих місяців вірогідність того, що актив потрібно купувати, вона найбільша.
Ну і знову ж таки, ви бачите порівняно з біткоїном, що US 500 він зазвичай росте, тому що перевага завжди на стороні росту. Є такі місяці, де 50 на 50, але в основному це завжди плюс. Ну і результати по роках майже завжди, крім 22-го року, крім 18-го року і 15-го року, актив завжди закривався в плюс. Порівняйте це з відсотками, які вам пропонує банк на депозит. Зазвичай це, наприклад, зараз в районі там, від 2 до 5%, в залежності від того, який банк, яка країна, який регіон. Але ви бачите самі, наскільки більш вигідно інвестувати саме в US 500. Ну, така сама статистика в нас по сезонам: зима, весна, літо, осінь. Наприклад, осінь просто ідеальний варіант для інвестицій. Шанс того, що ваші активи зростуть, 92%. Така статистика, наприклад, майже нереальна для більшості торгових стратегій. Тобто це дуже великий шанс того, що ви заробите. Був лише один місяць за останніх 13 років, коли актив просів, це був 18 рік. Далі все ріст. Так, є такі місяці, де ріст був мінімальний, наприклад, 0,7, тобто дуже мале значення, але в основному він росте і росте непогано. Погодьтеся, наприклад, забрати в середньому 5% за місяць. Це буде непогано, ну або не за місяць, а за сезон. За місяць тут у нас результати. Це дуже непогано з огляду на те, що пропонують банки традиційні інструменти. Тобто ми говоримо про реальні цифри, ми не говоримо про інстатрейдерів, які там заробляють по 30% в місяць. Ми говоримо про реальний рівень інвестування і навіть про те, що можна заробити з точки зору трейдингу. Далі, всі скаржаться на те, що економіка Європи стагнує, погоджуюсь, на рівні з іншими країнами вона виглядає гірше, але знову ж таки повертаємось до німецького індексу. Це GER 40, те, що називають герчик, або D40, в залежності від тікера. Знову таки, статистика та сама. Всі роки, останні 15 років. Дивимося статистику. Наприклад, травень супер місяць для інвестування, квітень непоганий. Якщо ми візьмемо загальний період, то зазвичай цей актив закривається в плюс. Є виняток, це 3 місяці, деколи переважає саме bearish тренд. Але знову ж таки, ці місяці ви можете не інвестувати. Наприклад, тут ви можете відкрити позицію, протримати, закрити. Якщо ми порівнюємо рік, так само як і індекс американський, німецький індекс, він зазвичай росте. Знову ж таки, тут лише 2 місяці виняток. Це 18 рік і 22-й, коли була просадка. Але в цілому на наступний рік це все дуже перекривалося непогано. Тобто, все буде. Те саме по сезонам. Мені подобається дуже весна 100%. Ні одного збиткового місяця. Ну і непогана осінь. Улюблене нами золото. Така сама ситуація. Воно більш волатильне. Тобто тут немає такої стабільності, як в індексах, про які ми тільки що говорили. Це щось більш схоже до біткоїна. Але ріст переважає. Тобто, наприклад, найкращі місяці для інвестування це буде січень, більше ніж 70%. Це буде квітень, липень, мабуть, ці місяці. Можна ще взяти грудень. Більш волатильний актив, він сильніше росте. Наприклад, тут ми 64% ріст помічаємо. Не такий волатильний, як BTC, зараз порівняти просто для порівняння відсотки. 1000%, 115 і так далі. Тут просто нереальний відсоток у 2013 році був. Але він росте. Ну, але по волатильності ви самі бачите, якщо тут у нас скрізь майже зелені, більше 50% місяці переважають, так само на європейських індексах. Так, не такий великий відсоток. Це більш, не можна сказати, що золото це для гемблінга, і BTC для гемблінга, тому що з правильним підходом можна заробляти на всьому. Але вони більш волатильні, тобто їх кидає то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Так, заробляємо ми більше з цими активами, але ризики більше, що ми будемо просідати. Так само по сезонності. По сезонності трошки вирівнюється статистика. Ну і найкращий місяць для інвестування в золото, як дивно, досить це зима. І так, євро, яке ми всі любимо і одночасно ненавидимо. Знову ж таки, якщо говорити про ринок Форекс в цілому, це, мабуть, найбільш збалансований ринок. І ті стратегії, які ми тестуємо, дуже важко підібрати на Форексі для того, щоб вони торгували профітно. І навіть з точки зору росту ми бачимо, що зазвичай по даному активу зберігається так званий баланс. Місяці 50 на 50, верніше роки 50 на 50 профітні,
Місяці так само. Немає чіткої кореляції, як на тих самих індексах, що вони постійно ростуть. Навіть на золоті так само ми бачимо перевагу росту над падінням, очевидно. Тут ми працюємо статистикою 50 на 50. Є декілька місяців, які дуже виділяються. Це, наприклад, лютий, тут навпаки переважно ріст, і січень, це навпаки ріст. Знову ж таки, це пов'язано з репатріацією капіталу, тому що європейці також інвестують. Вони інвестують в багато ринків, в тому числі в ринок штатів, які є найбільшими для інвестицій. Це всі ці індекси US 500, інвестиційні фонди. Ну і в результаті в кінці року позиції традиційно закриваються. Європейці виводять свої кошти з доларів в євро, переводять, відповідно, притік євро збільшується, євро стає сильнішим. Тобто попит на євро. Крім того, дивіденди виплачуються, ставки компанії виплачуються і так далі. Тобто за рахунок цього банально євро стає більш сильнішим в кінці року. Ну а в лютому, після свят, це все повторюється, знову ж таки, позиції відкриваються, капітал перетікає знову в долар. Тобто закономірність зберігається. І це по багатьох активах така штука є. Є, звісно, трендові активи такі, як Єна, яка значно переважає. Знову ж таки, зможете подивитися ці таблички, просивши їх в нашого менеджера, він вам з радістю їх видасть. Ну і сезонно так само. Тут знову ж таки зберігається відносний баланс. І так, тобто в даному відео ми не говоримо про якусь чітку дату, про чіткий рівень, коли от саме там на рівні 50 тисяч 60 потрібно купити біткоін або ж якийсь інший актив. Це просто була байтова назва, яка, в принципі, спонукала вас подивитися це відео. Але в цілому, якщо говорити про інвестування, то дана статистика допомагає нам зрозуміти, коли найкраще купувати актив, як довго його тримати. Знову ж таки, це не означає 100% шанс, але це хоча б дає якусь опору і розуміння того, коли найкраще ловити момент для того, щоб це зробити. Ну і знову ж таки, інвестиція – це ключ до успіху, тому що не інвестуючи, ваші гроші втрачаються. Мабуть, що це головний і основний посил даного відео. Дякуємо, що дивилися, слухали і були з нами на зв'язку. Гарного всім дня!